На цьому будівельному майданчику у Кам'янському загинув 10-річний хлопчик. Як повідомляє поліція Кам'янського на сторінці у Фейсбук, в день 7 жовтня дитина разом з друзями гралася на цьому місці і її засипало глиною. Про зникнення стало відомо лише о 9-й вечора. Пошуки тривали до 2-ї ночі. Зараз тут обставини трагедії з'ясовують правоохоронці. Будмайданчик розташований біля двох шкіл. За інформацією обласної прокуратури, тут будують укриття. Однокласник загиблого хлопчика каже, Іван навчався у 5 класі. Востаннє ділиться, бачив його за 2 дні до того, як той зник. Викладували в соцмережу, в телеграмі, плюс писали у вайбері в групу, писали, що типу, допоможіть знайти хлопчика. Це було в дев'ять. Сюди много батьків прийшло. Про загибель однокласника, розповідає Микита, дізнався вже зранку. Там, де екскаватор стоїть, казали, що там він був. А чи казали вам, наприклад, в школі, що це небезпечно? Так, казали. А це хто, вчителі? Так, вчителі, директор. Воно огороджене, але там от такий забор і можна потрапити. У день трагедії Івана з 2 друзями на будмайданчику бачила Світлана, його перша вчителька. Каже, будівництво тут триває кілька тижнів. Вони спустилися з цього місця, вони підійшли, я їм сказала зауваження. Тобто, ребята, не ходьте, будь ласка, там, а прийдіть, обійдіть і з іншого боку вийдіть. Вони сказали, не треба, ми хочемо тут пострибати. І потім спустилися отак от по краю, по краєчку цих дерев і пішли. Коментар від адміністрації школи, в якій навчався загиблий, ми не отримали. У закладі не відчинили двері. Наразі тривають слідчі дії та встановлюють всі обставини події, повідомляє Дніпропетровська обласна прокуратура на офіційній сторінці у Фейсбук. Розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель неповнолітнього. Стаття передбачає обмеження волі до 5 років або позбавлення волі до 8. Вікторія Пінчук, Юрій Тиний, Суспільне, новини Дніпро.